Убили за громадянську позицію. 15-річний житель Микола Завітренко зробив зауваження компанії дорослих. Вони пили горілку на площі у присутності власних дітей. У підлітка з відпочиваючими зав'язалась суперечка. На місце події викликали поліцію. Правоохоронці у діях компанії на підпитку порушень правопорядку не помітили. На цьому конфлікт не вичерпався. Наступного дня Миколу побили 5 однолітків. Вимагали видалити відеосварки напередодні. Інцидент набув розголосу. Порушено кілька кримінальних проваджень. Родина Завітренків говорить, що другий місяць живе під тиском погроз. Підтримати Миколу та його маму приїхали представники кількох громадських організацій з Кропивницького. Вони вважають, конфлікт необхідно владнати мирно. Делегація активістів прямує в Маловисківську школу з квітами та тортом. Так вирішили показати педколективу, що прийшли з дружніми намірами. Серед візитерів – учасник АТО, народний герой України Вадим Довгорук. З ним учні влаштовують фотосесію. І, ну, можна сказати, сміливо в 15 років зробив зауваження вдвічі-втричі старше за себе людям. Але дуже прикро стало в тому, що поліція не зреагувала, діти повинні реагувати. Ну, от, приїхали підтримати сміливого хлопця. Керівниця навчального закладу запевняє, конфлікт на шкільній атмосфері не позначився. Про це говорить і однокласниця Миколи. Ми з ним ще з першого класу знайомі, ми з ним ходили в іншу школу разом. Ми з ним добре дружили і досі дружимо, спілкуємось. Підтримали його, наш класик сім'я. Микола йде з активістами на центральну площу Малої Виски. Саме тут стався інцидент з компанією на підпитку. Розповідає, сидів з подругою у дитячому будиночку, що стояв біля новорічної ялинки. До нас підійшла маленька дитина, 5-річна, вдарила мене по нозі, ну то таке. Це ж дитина 5-річна. Але потім та сама дитина вже підійшла зі своєю п'яною мамою. Ця мама мене схопила за плече і почала витягувати з будиночка. Кричать, виходь. Хлопець зробив зауваження компанії дорослих. Вони пили горілку на площі у присутності дітей. У підлітка з відпочиваючими зав'язалась суперечка. На місце події викликали поліцію. Подальший конфлікт хлопець фіксував на мобільний. На цих кадрах видно, як діяли правоохоронці. Ти не такий був, ти не так не сидів в цьому доміку, а? За потом, цими. Потім я все в поліції. Ні, подожди, за цими, чуєш? За дітьми своїми дивися. За якими цими? А ти хто? Для своїх батьків. Я себе веду нормально, я ніколи. У хатку заліз. Що вам не подобається? Чого ви не заважаєте людям відпочивати? Вони сьогодні напрягаються, свято велике, що не так? Не отримавши підтримки правоохоронців, наступного дня цей запис Микола виклав в інтернет. За це отримав синці та струс мозку. Мені зателефонував мій друг, викликав мене на зустріч, я його добре знав. І це був один із тих, хто мене потім вбив. Серед них був син оцієї Жанни Грабар. І я так зрозумів, вона його підговорила, щоб він ось усіх хлопців зібрав і мене побили. Але перед тим, як вже вони мене починали бити, вони сказали одну фразу: може видаляти відео і йти. Я сказав, я відео видаляти не буду. Майже місяць хлопець провів у лікарні. Через брак коштів в родині мама Миколи погодилась прийняти матеріальну допомогу від родин кривдників та забрати заяву з поліції. Натомість, говорить, отримала моральний тиск та зустрічні три заяви за вимагання. Думалося, що батьки зрозуміють, як вчинили їхні діти. Я буду лікувати сина, ми будемо якось оговтувати. Що на цьому це закінчиться. Але коли пішли погрози вже дитині, що знов з вікна викинуть, що знов після школи наб'ють, і коли до мене на роботу почали приходити батьки, то я зрозуміла, ми зрозуміли, що треба все поновлювати. Люди не зрозуміли. Поспілкуватися з другою стороною конфлікту нам не вдалося. Ми зателефонували матері хлопця, який, за словами потерпілого, його бив. Почувши голос журналіста, кинула слухавку та більше не відповіла. Вас турбує Юлія Бабак, канал «Кіровоград», журналістка. Алло. Наразі в поліції зареєстрували 4 кримінальних провадження. Одне – за побиття Миколи, решта – від кривдників за вимагання коштів. Поліцейських, що під час конфлікту не відреагували на ситуацію, покарали дисциплінарним стягненням. Вони спробували розібратися в ситуації, але відповідно до закону не склали адміністративні матеріали, що й знайшло своє відображення в матеріалах службового розслідування. На них накладено дисциплінарне стягнення. Обласного департаменту освіти провели перевірку роботи педагогів навчальних закладів.
курсів, які відвідують учасники конфлікту. Її результати направлять в Міністерство освіти. Педагогам та психологам на місцях порадили більше спілкуватися з підлітками. Остаточну оцінку в цій ситуації дасть суд. Кропивницькі активісти пообіцяли слідкувати за ситуацією та допомогти сторонам владнати конфлікт мирно. Юлія Бабак, Анатолій Басистий. День за днем.